Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 36 нових випадків коронавірусу за добу підтвердили на Тернопільщині. Це найбільша кількість випадків ковіду з 3 травня, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Місто Тернопіль, 13 випадків, в тому числі 3 медичних працівники. Бучацький район – плюс 1. Тернопільський район – плюс 11, в тому числі 2 медичних працівники. Чортківський район – плюс 1. Заліщицький – плюс 3. Збаразький – плюс 1. Козівський – плюс 6, в тому числі 1 медичний працівник. Таким чином, загальне число хворих медичних працівників в області складає за період спостереження 294. Позитивним є те, що кількість летальних випадків не змінилася, лишається на рівні 26. Останній летальний випадок в області був зареєстрований 25 травня. COVID-19 також виявили в 40 осіб, які святкували ювілей у Баворові Тернопільського району, каже епідеміолог. В тому числі серед мешканців Тернопільського району 32, місто Тернопіль 7, Козівський район 1 чоловік. На жаль, спалахи, які мали місце, негативно вплинули на показники інцидентності на окремих територіях, зокрема, це стосується Тернопільського району, міста Тернополя, Збаразького району. І тому, на жаль, влада стоїть перед необхідністю реагування на цю ситуацію і перегляду тих карантинних заходів, які введені в якості пом'якшення карантину. Загалом на Тернопільщині COVID-19 виявили в 1349 осіб. Кількість підозр з початку спостереження – 2682, в тому числі за попередню добу 53 підозри, розповів Володимир Паничев. 995 жителів області, які хворіли на COVID-19, вже одужали. Серед них 241 медичний працівник. Методом імуноферментного аналізу завчора протестували 517 осіб. У 17 з них виявили антитіла до COVID-19. Методом полімеразно-ланцюгової реакції від початку пандемії протестували 16 071 людину. Загалом від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області було в Кременецькому районі – 413, 292 людини там вже одужали та 8 померли через ускладнення. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано в Бережанському та Зборівському районах, по троє людей. На сьогодні всі вони здорові, каже Володимир Паничев. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 29 070 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 13 141 пацієнт вже одужав, померли 854 людини. За добу лабораторно підтвердили коронавірус у 689 людей. Це на 164 випадки COVID-19 більше, аніж вчора. Найбільше випадків COVID-19 виявили в Чернівецькій області – 3793, 1176 людей там вже одужали. Тернопільщина на 8-му місці – 1349 випадків. І найменше в Луганській області – 54 випадки, з яких 44 особи вже видужали. Це дані з підконтрольної Україні території. У Тернополі знімають кліп до повстанської пісні «УПА Машингвери», що в перекладі з німецької – автоматична зброя. Зйомки відбуваються у казематах музею політичних в'язнів. У них задіяні 40 акторів. Вони грають ролі упівців, НКВДистів, зрадників та полонених. У кліпи використовують техніку, яку використовували повстанці в 40-х роках 20-го століття. Про це повідомив керівник Тернопільського обласного молодіжного методичного центру Богдан Бутковський. З його словами, так хочуть популяризувати історію України серед молоді. В цьому кліпі ми покажемо
Як колись боролися УПА проти НКВС, так і зараз боротьбу хлопців проти колаборантів на Сході. «Машингера Штенгвера» – це досить популярна пісня в патріотичному середовищі. Вона передає історію про те, як боївку УПА було знищено через зрадника. Як зрештою, хлопці, можливо, з СБ ОУН чи інші бандерівці покарали цього зрадника. Ну і тут би хотілося передати ситуацію, що зараз от на Сході відбувалися такі події в 2014 році. Більше про зйомки кліпу дивіться в наступних випусках новин. У Тернопільській військовій частині А-32-15 відбулися пожежно-тактичні навчання артилеристів. Військових навчали, як діяти під час надзвичайної ситуації в частині. За сценарієм, на території військової частини А-32-15 була пожежа на другому поверсі казарми, розповів пресофіцер Юрій Кульпа. Військові мали працювати з пожежниками та медиками. Як це було, дивіться. Черговий організатор Сергій Анатолійович, пожежа на другому поверсі. Будь ласка, відправте пожежну команду. Пожежа на другому поверсі, казарма 15/2. Є воля 29, як зрозуміли, прийом. Рубін 0-1 прийняв, виїжджаємо на пожежу. Чекав, коли поїдуть ДСНСники, типу, пожежні, щоб не спасти. Звісно, надихався від гарного диму, чуть рано не відключався, але приїхали швидко, евакуювали. Отримали наказ на пожежу на казармі. І по команді пожежа виїхали і ліквідували пожежу, очаг пожежі. Прибувши до місця умовної пожежі, було виявлено осередок пожежі на другому поверсі. Проведено нами оперативне розгортання. І всередині, в самому приміщенні, було знайдено потерпілих, яких в апаратах на стиснутому повітрі ми вивели їх, ми були підключені, і передано було швидкій медичній допомозі. Сьогодні було з ними працювати досить нормально, тобто хлопці теж злагоджені, теж вони проходять свої певні навчання. Метою даних навчань є, скажімо так, продемонструвати навички пожежників, аби кожен зумів вчасно прибути на пожежу, аби були розгорнуті пожежні розрахунки, ну і ліквідувати пожежу або надзвичайну ситуацію у найкоротші строки. Були задіяні військовослужбовці у складі різних підрозділів, а це представники медичної служби, пожежного взводу, був піднятий по тривозі черговий підрозділ, який здійснював евакуацію майна і техніки, а також медичним персоналом було надано невідкладну першу медичну допомогу потерпілому, якого знесли з другого поверху, там, де відбувалася умовна пожежа. Бійці тренуються постійно, а практичні, скажімо так, тренування проходять кожного тижня.
У Чортковій автомобілі збив 27-річну вагітну жінку. Із травмою ноги жінку госпіталізували до Чортківської районної лікарні. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, вчора близько 19-ї години вона переходила дорогу і на неї наїхав автомобіль «Шкода Октавія». Як каже Сергій Крета, зараз поліцейські встановлюють, хто порушив правила дорожнього руху. Водій автомобіля був тверезим. Аварію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за 286-ю статтею Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Зараз триває слідство. 25-річного тернополяна, на який поранив ножем своїх батьків, затримали тернопільські патрульні. Про це повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басилига. На відео з нагрудних камер поліцейських, яке оприлюднили сьогодні, видно, як це сталося. За словами Катерини Басилиги, вчора близько 11-ї години до патрульних подзвонила жінка, яка розповіла, що в квартирі на вулиці Малишка її брат ножем поранив їхнього батька та матір. У квартирі патрульні знайшли поранених жінку та чоловіка. Інспектори надали їм домедичну допомогу та викликали медиків. Подружжя госпіталізували до медзакладу, каже Катерина Басилига. Чоловіка патрульні знайшли у під'їзді. На одязі та руках у нього була кров. Його затримали та передали Нацполіції області. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, тернополянину інкримінують замах на умисне вбивство двох осіб. За це чоловіка можуть ув'язнити до 15 років. Лікар Тернопільської обласної університетської лікарні Андрій Горішній повідомив, що один з батьків зараз у реанімаційному відділенні цього медзакладу. Стан його важкий, але стабільний. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 17:00.